Вітаю всіх любителів сонячної енергетики. Представляю вашій увазі сонячний трекер на 1,5 кВт, зроблений власними руками. Загальна площа панелей на трекері становить 8 метрів квадратних. Основою трекера виступає звичайний металевий стовп діаметром 90 мм і товщиною 3 мм. Висота стовпа складає 4,5 метра. Основа стовпа забетонована на метр глибини діаметром 60 см. Поворотний механізм зроблено на ступиці ваз. Сама ступиця з'єднана з флянцем через шпильки, які вкручені у флянець, а відповідно він уже приварений до самого стовпа. Основою поворотної платформи є труба діаметром 57 мм, яка приварена до 130 мм флянця. Сам флянець з'єднаний з вістю ступиці ваз. Між ними на болтах установлена передня зірочка від мопеда Дельта. Вся конструкція приводиться в рух за допомогою двигуна від склопідйомника ВАЗ, який з'єднаний з редуктором. На валу редуктора установлена задня зірочка від дельти. Рідний ланцюг був укорочений. Пониження обертів на зірочках 1 до 3. Вся конструкція повертається від сходу до заходу за 2,5 хвилини. Рама сонячних панелей складається з поперечної профільної труби 60 на 60 і трьох поздовжніх труб 60 на 40. До рами прикручені 205 підшипники, які в свою чергу з'єднані з трубою через втулка. Весь підйом конструкції приводиться в дію за допомогою актуатора. Недоліки конструкції. Першим недоліком конструкції є досить тонкий стовп. В даному випадку є висока хиткість конструкції при вітрі. Частково це компенсується трьома розтяжками. Наступним недоліком є вибір 57-ї труби. Її міцність також є недостатньою. Це видно в тому, що вона прогинається під вагою панелей і рами. Також недоліком є вибір трьох поздовжніх профільних труб 60 на 40. Так як видно, що центральна труба зменшує максимальний кут нахилу платформи через те, що упирається у велику зірочку. Автоматика Sonyag DIN. Ось такий контролер я отримав від Володимира, розробника даного контролера. Дуже задоволений даним пристроєм. Працює вже третій місяць. За весь час роботи ні разу не помітив якихось зависань чи глюків. В ньому є багато налаштувань. Особливо цікаве налаштування двигунів. Наприклад, захист по струму. Максимальний ліміт струму можна задавати по кожній осі. При перевищенні даного ліміту зупиниться двигун в аварійному режимі. Наприклад, якщо панель упреться у сніг або не спрацює якась кінцева кнопка. Тепер спробуємо в ручному режимі відвести трекер від сонця. Подивитися, як він швидко і точно зможе знайти сонце. Ми бачимо, як точно відбулося позиціонування трекера на сонці. Дякую за увагу. Бажаю всім побільше сонячних днів.